Акторське мистецтво, написання сценаріїв та режисура, відеомонтаж та багато чого іншого. Ні-ні, це не про дорослих телевізійників. Саме таке насичене життя у школі дитячого телебачення, що у міському палаці творчості учнів. Більше про це дивіться цієї неділі, 13 березня о 15:30 та у цій же порі у повторі наступної суботи, 19 березня. Програма «Дитячий майданчик», телеканал «Миколаїв».